На Житомирщині страшний похорон. Страшний, тому що проводили в останню путь малолітніх дітей. Двоє хлопчиків відпросилися у дорослих і пішли гуляти. Коли не повернулися, родини забили на сполох. П'ятирічного Кирила та семирічного Миколу знайшли на дні річки. Такого похорону село Рудня Фасова не пам'ятає. Люди одразу з кількох сусідніх населених пунктів прийшли провести в останню путь двох дітей. П'ятирічний Кирило та семирічний Микола потонули у місцевій річці. Дітки були дуже хороші. Виховані, старший хлопчик закінчив перший клас. Дуже хороша дитина, участвував у різних районних конкурсах. Кирил теж. Дитинка просто золота. Мабуть, такі діти родяться для того, щоб за ними все життя плакали. Діти жили по сусідству. Старший хлопчик із неблагополучної сім'ї. Відтак його виховували бабуся із дідусем. Втім, обоє товаришів були доглянутими і забезпеченими. Те, що сталося, у селі називають не інакше, як нещасним випадком. Ви повинні розуміти, що це нещасний випадок. Ніхто з нас не застрахований в житті від такого горя. Того дня хлопчики у пошуках розваг пішли до річки, не попередивши дорослих, які були зайняті роботою. Коли ж селяни спохватилися, що малих довго немає, було вже надто пізно. Обшукали всі горіща кругом, де він може знаходитися, не було. Ось тут, на містку, селяни знайшли дитячі речі. Відтак стало зрозуміло, що шукати малих слід саме на річці. Молодшого Кирила дістали з дна водойми одразу. На пошуки старшого Миколи знадобилося ще півтори години. Юрій – рідний дядько молодшого з друзів. Саме він і знайшов свого племінника на дні водойми. Зразу підняли. Ще іскусственне дихання робив, все. Ну вже там. Було пізно. Він вже більше 2 годин у воді. Іншого хлопця шукали на човні, прочисували заросле очеретами плесо. Зрештою, дитину виявили за якийсь метр від місця першої страшної знахідки. Люди припускають, що малі ловили рибу і попадали у воду. Якщо вони розділися, сіли на мості, чи рибу, там якась сіточка лежала, чи заборчик, чи що. Одна рибинка там попала, і вони, видно, за нею чи полізли, чи що. І вони ж не знали, що там обрив. І вони в цей обрив упали, так лицом туди впали, так вони ми їх і подоставали. У Олександра власних 6 онуків. Аби не сталося біди, чоловік застерігає пильнувати своїх нащадків. Ніколи не відпускайте дітей на водойми без нагляду батьків. Це дуже трагічно, дуже страшна трагедія для нас всіх. Про безпеку поводження на воді застерігають і рятувальники. У міліції ж за фактом смерті двох малолітніх розпочали кримінальне провадження.